Мабуть, ще нам потрібно трошки попрацювати, щоб воно було всіх, все і як так, як потрібно. 1 303 000 – це як нам коштувало, так? Це перший поверх, це асфальтування. І ми зробили, в принципі, хорошу справу, тому що та доріжка, яка йде на кінця 14-14 і далі, да? Ну, вона протоптана була. От будівельники, коли щось роблять, да? Ну, в будинках, то вони відразу не будують ніякі доріжки. Вони перепакують територію навколо цього будинку, і коли люди починають там щось, ну, вже вселятися, да? Вони протоптують ці штифи. Ну так, в принципі, нормальний будівельник. І там, де це протоптано всі, вони там і будуються доріжки. Бо там протоптана була ще аж. Да? І було, дійсно потрібно було, щоб люди якось проходили. Ми це зробили. Ще не дороблено буде ще ворота розбіжні. Тобто максимально зробимо, щоб все ж таки захистити нашу територію. І це було, і буде не просто зробити остаточний варіант. Чому? Тому що ви бачите, що там паломництво, яке було, і коронавірус не допомагав, тому що там весь мікрорайон, всі кричать, це центр було всього життя, да? Спортивного, як мінімум. І це зрозуміло, тому що це, ну, навколо просто такого немає нікого. Кожному хочеться і дотипнутися до чогось гарного, да? Якісного. І понятно, що зараз перекрити ці шляхи і сказати, вибачте, сорі, це тільки для нас, це буде теж не просто. Будемо ще не раз варити ці ворота і поліцію запрошувати, але все ж таки, ну, хочеться, щоб це було організовано. Да? Щоб, якщо всіх це там відбувається, то вони були планові, щоб діти, максимально діти цієї школи, принаймні батьки, які приймали, хочеться, да, щоб була справедливість. Якщо вони голосували там за ці проєкти, вони бігали, не надоїдали, вони втрачали свій час, щоб вони скористалися тим, що є. І я думаю, все ж таки лад буде, і ми не будемо зупинятися. Ми ще будемо продовжувати. І я думаю, 2-3 роки нам повністю ми вирішимо питання з нашої території. Буде тут англійський газовичі. От буде паркан, буде територія, буде в нас багато чого такого, що ми заходимо, як вчора проходив мимо медичного ліцею.